Без фото та відеозйомок, але з перекладачем на кримсько-татарську. Окупаційний київський райсуд Сімферополя переніс розгляд адміністративного протоколу проти Заїра Смідлі на четвер. Голову ЦВК Корултай окупанти звинуватили в порушенні карантинних обмежень через участь у зборах біля будівлі окупаційного управління ФСБ. Заїр Смідля повідомив, що окупаційні судді відкинули майже всі клопотання, заборонили фільмувати засідання, відмовилися викликати свідків захисту, але погодили участь громадського захисника Хатідже Мамут та задовольнили клопотання про надання перекладача на кримсько-татарську мову. Більшість ходатайств було відклонено, якоби присутствує там людей з несертифікованою аудіо-відеоапаратурою, може повлиять на ход судебного процесса, исказить ход судебного процесса. Прокурор здесь не обязателен, так как прокуратура не представляет интересы здесь в данном случае. Тоже отказали. Приглашение тех лиц, кто составлял админпротокол, тоже было отказано. Заїр Смідля, як і десятки людей, 4 вересня прийшов до будівлі окупаційного управління ФСБ, щоб дізнатися про долю п'ятьох викрадених кримських татар, серед яких Ельдар Адаманов, брати Ахтемови, Шевкет Усінов, а також перший заступник голови Міжлісу Наріман Джелял. У відповідь ОМОН та Росгвардія затримали 58 людей. Двох звинуватили в непокорі окупаційним поліціянтам, а решту – в порушенні карантинних обмежень. Людей автобусами відвезли до окупаційних відділків поліції, де на них склали адмінпротоколи.